Вас вітає супермаркет насіння. І зараз я вам хочу розказати про упаковку з насінням томату Трівет від компанії Сингента. На даній упаковці ви можете побачити назву компанії-виробника, назву гібриду, фотографію гібриду. Вказано, що насіння праймоване, 500 насінин в даній упаковці, номер партії та номер лоту. На зворотній стороні слідуючі дані: назва культури та гібриду, кількість насінин, дата упаковки, номер партії та лоту, масу 1000 насінин. А також вказано, що гібрид з підвищеною швидкістю проростання. І насіння, дане насіння праймоване. Також компанія Сингента попереджає, дає рекомендації щодо використання протруєного насіння. І з правої сторони внизу є важлива інформація. Ознайомтеся з нею перед тим, як використовувати насіння. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.